Мої вітання глядачам першого місцевого. Мене звати Любов Данча. Це програма «Без цензури». Як завжди, працюємо в прямому ефірі. Номер телефону у студію 096 11 40 011. І щопонеділка, середи і п'ятниці чекаємо на ваші дзвіночки. І сьогодні темою програми є, як на Рівненщині отримати безоплатну правову допомогу. Що ви думаєте з цього приводу? Чи реально, власне, її отримати? До кого звернутися та з яких питань вас можуть проконсультувати? Про це сьогодні говоримо у проєкті «Без цензури». Долучайтеся до нашої розмови за номером телефону 096 11 40 011. І з усіма цими питаннями сьогодні ми будемо розбиратися з Василем Овдіюком, директором регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Рівненській області. Вітаю вас, пане Василю, у нашій області. Нашій студії. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі. Номер телефону у студії 096 11 40 011. Долучайтеся, телефонуйте, задавайте свої запитання. Пан Василь спробує на них, власне, і відповісти. Пане Василю, розпочинаємо, можливо, з такого загального. Власне, чим займається ваша організація? Система безоплатної правової допомоги в світі існує давним-давно. На Україні вона була створена 6 років назад. Ми майже 6 років працюємо. Це хочу зразу повідомити нашим глядачам, що це державна структура. В структурі Міністерства юстиції створений координаційний центр надання правової допомоги. І з 1 січня 2013 року ми розпочали надавати правову допомогу. Спочатку на першому етапі ця правова допомога заключалася в здійсненні функції захисту громадян, адже це саме найбільш незахищена категорія громадян. Тобто, якщо потрібен був адвокат в кримінальному провадженні, нам телефонують, і ми залучаємо для цього професійних, кваліфікованих адвокатів, які надають цю допомогу. Самий перший етап становлення – це було, коли ми почали надавати правову допомогу затриманим особам. Мається на увазі, якщо особу затримали чи за підозрою скоєння злочину, чи за правопорушення, він згідно закону має право на адвоката. Але питання, як реалізувати це право, як знайти того адвоката. А в зв'язку з створенням нашої системи, наша система працює цілодобово – раз, працює в суботу-неділю – два. Нам телефонують органи, які проводять затримання, чи то прокуратура, чи служба безпеки, чи поліція, про те, що затримано громадянина. Наш черговий зв'язується з адвокатом, з яким у нас є контракт. Адвокат протягом години зобов'язаний приїхати до затриманої особи і надати їй будь-яку пору доби, субота, неділя. Це обумовлено контрактом. Механізм оплати праці, який діє, передбачає підвищену оплату праці в разі виїзду адвокатів в нічний час, у вихідні святкові дні. І адвокати таким чином виїздять до особи, адже ми чудово розуміємо, що воля особи, на які одягнули кайданки, вона паралізована. Тому ми всім, і користуючись нагодою, звертаюсь до наших телеглядачів, якщо ви попали в таку крайне неприємну ситуацію, мовчіть. І кажіть, я хочу мати адвоката. Адвокат приїде, буде мати конфіденційне побачення з затриманою особою, обумовить, скаже, що потрібно казати, чи використати статтю 63 Конституції України, не свідчити щодо себе. Насправді це дуже важливо, тому що більшість громадян не знає, як діяти, а також, власне, абсолютно, що глядачі наші абсолютно правильно. І в нас є наразі дзвіночок уже, давайте слухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі, скажіть, як вас звати, звідки ви? Василь Мішаліна. Так, пане Василь, ми вас слухаємо. У мене зовсім питання не по криміналу, в мене по цивільному правовому стосунку. Ну, я так, я думаю, будь ласка, можемо відповісти. Пан Василь спробує, принаймні. Ну, така склалася ситуація. З 9-го року розведений з дружиною, але ми через півтора року зійшлися. В 14-му році родився на син. Так, давайте, пане Василь, перепрошую, давайте по роках будемо говорити. Коли розійшлися, коли народився син і коли знову зійшлися. Давайте так. Так буде простіше і зрозуміліше. У 2009 році ми розійшлися. Так. Я сам в органах працював, пенсіонер на даний час. Справа в тому, що дружина, з якою ми разом проживаємо, маємо з 14-го року дитину, ще після розлучення. Так. Подолана розвод. Вибачте, на аліменти. Аліменти, так. Живемо ми 18 квадратних метрів собі. Я 3 місяці не платив, бо в мене від першого шлюбу дитина живе в Польщі. Родився в мене внук, я 3 місяці нічого для своєї сім'ї не давав.
кошти для свого внука за кордон, який відправив, є документи, які підтверджують, що я відправив кошти $300 для дитини своєї, для внука на Польщу. А в цей час моя, так сказати, уже співмешканка подала на аліменти, тому що я 3 місяці нічого не платив. Ну, роз'ясніть мені, будь ласка, як мені це діяти. У мене 17 вересня розгляд суду. Пане Василю, побудьте, будь ласка, на лінії і трошки збавте, можливо, звук або відійдіть подалі, ну, власне, щоб ви і чули відповідь, але щоб і нам, власне, не заважали, щоб все було добре. Побудьте на лінії, якщо виникне ще запитання, пан Василь зараз спробує вам на нього відповісти, ви зможете ще задати. Пане Василю, зрозуміли чи ситуацію? Суть питання зрозуміла. Ну, що я хочу сказати? Однозначно, те, що потрібно виховувати своїх дітей, те, що потрібно на них виділяти певні кошти, мабуть, цього ніхто не оспорює. Я так зрозумів зі слів дозвонювача про те, що справа в даний час вже знаходиться в суді. Не пам'ятаю, на яку дату призначена. Я просто хочу порекомендувати нашому дозвонювачу про те, щоб він звернувся до нас, вулиця Кавказька, 7, де розміщений центр надання безоплатної вторинної правової допомоги, взяв з собою відповідні документи, і якщо буде така необхідність, буде потреба, ми маємо можливість або залучити для розгляду цієї справи адвоката, або наш фахівець буде представляти інтереси цього пенсіонера Василя. Які документи потрібно взяти? Звичайно, ну, ви розумієте, юристи як лікарі, ставити діагноз по телефону надзвичайно важко. Тому навіть сказати, як буде розглянута ця ситуація, не маючи на руках, це перш за все він, мабуть, отримав копію позовної заяви до суду, де з його просять стягнути, хай візьме її, так, 17 вересня суд. Хай бере копію цієї позовної заяви, хай бере документи, які підтверджують його статус як пенсіонера, і хай бере документи про доходи його як пенсіонера. Адже наша категорія громадян – це соціально незахищені верстви населення. І якщо він не має коштів для того, щоб укласти угоду адвокатом, так, тоді ми надамо йому адвоката, бо наш фахівець, наш представник. Ще раз хочу сказати, вулиця Кавказька, 7, місто Рівне. Будь ласка, приходьте, я вам гарантую, що вам спочатку буде надана консультація, роз'яснення цього питання, а в разі необхідності, в разі потреби, буде надана так звана вторинна правова допомога, тобто представництво інтересів громадян у суді. Пане Василь, почули відповідь? Можливо, ще виникло запитання? Я вас зрозумів, це ще адреса в Кавказька, 7, який офіс, підкажіть. А там відразу буде видно там правова допомога. Безоплатна правова допомога, перший поверх, там такими метровими буквами на приміщенні написано «Безоплатна правова допомога», і ви знайдете, там немає ніяких складностей. Я вам дуже дякую. І ми вам дякуємо, будь ласка, пане Василь. Так, будь ласка. Так, дякуємо за дзвіночок. Звертайтеся, приходьте на Кавказьку, 7. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі. Номер телефону у студії 096 11 40 011. Телефонуйте. Сьогодні тема розмови, як на Рівненщині отримати безоплатну правову допомогу. Якщо у вас є запитання до пана Василя, телефонуйте, чекаємо на ваші дзвіночки і спробуємо на них, власне, на ваші запитання відповісти. Пане Василю, ви зазначали, що цілодобово працює. Взагалі, чи багато звертаються громадян і чи знають, що є от така безоплатна правова допомога? Скільки людей звертається і, власне, яку допомогу ви надаєте? З якими проханнями зазвичай? Ну, я, користуючись нагодою і виходячи із запитування нашого дозвонювача, я хочу сказати, що якщо раніше перші 2 роки ми надавали лише в кримінальних провадженнях, так, здійснили функції захисту шляхом залучення адвокатів, то починаючи з 2015 року були створені місцеві центри. І ми почали надавати правову допомогу по цивільних адміністративних справах. Це вже коли люди до нас самі звертаються з своїм питанням, своїми проблемами, самі різноманітні питання. Це трудове законодавство, пенсійне законодавство, законодавство про шлюб та сім'ю, це пільги учасникам АТО, це земельне законодавство, надзвичайно багато питань. Використання паїв. Абсолютно, спектр, абсолютно весь спектр правовідносин, які існують в нашій державі, це вони на підвідомчі ці всі питання, і ми їх всі розглядаємо. Механізм простий. Кожна людина, будь-який громадянин України і не громадянин, може прийти і отримати в нас безкоштовну консультацію. Я хочу сказати, користуючись нагодою, що в нас унікальна система безоплатної правової допомоги, якої не існує в світі. Що мається на увазі? В майже всіх цивілізованих країнах система існує, але там обмежене коло осіб, хто має право.
Нас, як завжди, було прийнято рішення, і це коло розширили так, скажімо так, от спочатку було розраховано соціально захищені версії населення, так, але потім почали долучатися учасники АТО, це значна кількість громадян, внутрішньопереміщені особи, діти, сім'я з питань насилля в сім'ї, і коло фактично біля 80% населення має право на безоплатну вторинну правову допомогу, тобто на захист своїх прав уже в суді. Це вторинна. Пане Василю, у нас є ще один дзвіночок, постійний наш дозвонювач і наш телеглядач. Доброго вечора, пане Іване. Так, привіт, Ваня, рівня північний шкет. Так, ми вже знаємо, чуємо. Два запитання і перевірка, але оскільки послухав, то ви вирішив задати три запитання. Перше, відповідно, скільки звернень за останні 3 роки, скільки державі обходиться, відповідно, утримання цієї безоплатної допомоги протягом цих останніх 3 років? І, відповідно, чи не проти перевірити в прямому ефірі доступність цієї безкоштовної допомоги? Ну, наприклад, можливо, є якийсь номер цілодобовий, по якому ми можемо набрати зараз в ефірі, перевірити, чи візьмуть трубочку, чи не візьмуть. Та, пане Іване, побудьте на лінії, послухаємо відповідь. Так, пане Василь, так. Скільки звернень, скільки держава витрачає і номер телефону? Дякую за запитання. У державному бюджеті України, де виділені кошти на Міністерство юстиції, окремою графою виділені кошти на утримання системи безоплатної правової допомоги і оплату послуг адвокатів. Це дві. Ми знаємо, що в природі державних адвокатів не існує, а вторинну правову допомогу, як правило, мають право надавати адвокати. В результаті певних конкурсів вони пройшли певні екзамени, створені певний реєстр, цими адвокатами укладені контракти, і в залежності від того, виду допомоги і кількості наданих послуг, адвокат отримує доручення, надає допомогу, приносить відповідні документи до постанови Кабміну, ми платимо гроші. Я хочу сказати нашому дозвонючу, що лише за ці 2 місяці ми нашим адвокатам Рівненської області заплатили 2 мільйони 600 тисяч гривень. Це за надані адвокатами послуги. Але я хочу сказати, що склалася така ситуація, що половину послуг надають адвокати, а половину послуг дають наші фахівці наших центрів, які представляють, вислуховують громадян, пишуть позови, йдуть з громадянами до суду, слухають собі першої інстанції, в апеляції, тобто представляють інтереси наших громадян. Вони фінансуються з державного бюджету, це зовсім інший рядочок. Щодо перевірити діяльність скільки нашої ще, системи... Скільки звернень, можливо, зазначали? По звернень. Я хочу сказати конкретну статистику, так. Вона у мене є під рукою. В цьому році на Рівненщині до нас звернулося 13 360 громадян. Ця цифра, вона відображає звернення громадян, не розповів про розгалуженість нашої системи, адже в кожному районі ми маємо бюро. Будемо, так, тому, говорячи про нашу систему, ми повинні казати про регіональний центр, про місцеві центри, по бюро. Ну, це в загальному, так. 13 360 громадян звернулися. Це мається на увазі. Це за рік. Ті громадяни, це в поточному році. Так, в поточному році. А всього хочу сказати, що ми надали за час існування системи БВПД Рівненщини громадянам 15 085 справ в судах було розглянуто завдяки адвокатам, які з нами працюють, і працівникам нашої системи. Розумієте, 15 тисяч справ, судових справ, 15 тисяч. Тобто це судових, які того ще так, були Так. Я не кажу про консультації, роз'яснення. Я не розповідаю тут про такі форми виїзні, про мобільні пункти консультування, про роботу наших в госпіталях. Ну, це плюс декілька тисяч. Так. Пане Іване, давайте, можливо, пробуємо. Ви ще з нами на лінії? Ще пану Івану я хочу сказати, якщо він хоче дозвонитися, запишіть, будь ласка, номер. І потім до нас, можливо, зателефонуйте. Так, я зараз наберу при вас, ви почуєте. Так. 0800. Є. 213. Так. 103. Зателефонувавши за цим номером, ви попадете або у кол-центру Чернівцях, це якщо потрібно. А ви зараз почуєте, куди ми попадемо. Так, або попадете у кол-центру в Сумах. Але кол-центр у Сумах працює лише до 6-ї години, щоб отримати консультацію, роз'яснення. А щодо затримання особи в Чернівці? Ну, ми чуємо, що хтось говорить. Так, привіт. Да, привіт. Вікторів, не вас турбує. Від Авдіїка хотіли дізнатися, як отримати правову допомогу у Рівному зараз о 21-й годині по кримінальному провадженню. Ну, треба, напевно, назвати, яке кримінальне провадження і так далі. Ні, громадянин України. Ми зараз в прямому ефірі. Прошу. Ми зараз в прямому ефірі, телекомпанія «Рівне-1». Можливо.
Пане Іване, ви, можливо, задаєте запитання? По суді адвоката. Ну, тобто людина, я думаю, не розуміє. Моделюємо ситуацію, що збили людину, відповідно потрібні послуги адвоката. Моделюємо ситуацію, що було збито людину, і відповідно потрібні послуги адвоката. Що людина трошки не розуміє. Пане Іване, ви, можливо, задаєте конкретне запитання, тому що людина може не зорієнтуватися, що зараз відбувається, якби відповідно. Всі не знають процес, як відбувається програма і так далі. Я зрозуміло. Якщо 24 серпня до вас звернулася людина, вона отримує відповідь. 24 серпня. Пане Івана. Зрозуміло. Дякую. Гарного вечора. Пане Іван, ви... Телефон працює, дякую. Пане так, Іван, ви чуєте? Це ви тут дещо, я хочу просто поінформувати. Залучення захисника в кримінальних провадженнях, де ви звернулися в колл-центр, здійснюється за повідомленнями суду, слідства, органів, які проводять затримання. Вони повинні нас повідомити, так? Хто потрібен. Або направити відповідний документ. Тому, а от та ситуація, яку ви хотіли промоніторити, отримати консультації, роз'яснення, в Сумах є такий кол-центр, і якби ви зателефонували туди до 6 години вечора, вам би там могли б надати консультацію і роз'яснення з будь-якого питання. Там сидить біля десятка кваліфікованих юристів зі всієї України, з різних питань, земельне, сімейне, будь-які питання. Отримавши повідомлення, можна отримати консультацію по телефону, хоча ще раз хочу підкреслити. Я всім нашим глядачам рекомендую, для того, щоб отримати нормальне роз'яснення, нормальну консультацію, я рекомендую взяти документи, які стосуються цієї справи. Ну, і прийти однозначно до людини. Як лікарю важко встановити діагноз по телефону, так однозначно важко проконсультувати людину по телефону. Це справа всіх. Пане Іван, дякую. Так, телефонувати до 6 години в Суми 0800-213. Так, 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 це єдиний. Я так розумію, що переключають просто. Так, так, це той кол-центр, бо вони переключають. Дякуємо, пане Іване, за дзвіночок. Дякую. Дивіться нашу програму, можливо, виникне у вас ще запитання. Нагадую нашим глядачам, хто тільки долучився до ефіру, що працюємо в прямому ефірі. Номер телефону у студію 096-11-40-011. Говоримо про отримання безоплатної правової допомоги. Пане Василю, яка різниця між первинною і вторинною допомогою надання? Дякую за запитання. Ну, з моєї точки зору, вторинна правова допомога, термін не зовсім вдалий, з моєї точки зору. У нас ну, так, але таке визначення, так, первинна, вторинна допомога. Так. У нас як вторсировина, розумієте, як щось другорядне. А тут навпаки, я хочу сказати. Первинна допомога – це отримання консультації, роз'яснень. Це людина приходить на прийом, розказує про свої біди, людина її вислуховує, заходить в базу даних, знаходить відповідь, консультацію. Якщо не знає правильної відповіді, ми всім нашим працівникам, фахівцям рекомендуємо, запишіть питання, опрацюйте, знайдіть відповідь, запишіть номер телефона людини, або перетелефонуйте людині, або хай вона прийде наступний час. Людині важливо, можливо, отримати якісну, повноцінну консультацію, можливо, через день, але щоб воно було правильно і обумовлено. Це мається на увазі щодо звернення, це первинна права допомога. Якщо ж є необхідність звернення до суду чи до іншого органу, це вже вторинна права допомога. Це мається на увазі, вислухавши людину, визначили, що її питання може розглянути лише судді, суд. Так. Для цього вже потрібно визначатися, хто буде надавати допомогу, чи адвокат, чи наш працівник, в залежності від категорії справи, бо ми лише малозначні категорії справ, наші фахівці мають право надавати. Видаємо доручення адвокату, адвокат зустрічається з людиною, вивчає документи, вивчає базу, пише позовну заяву, йде з людиною до суду, надає. Це вже називається вторинна правова допомога, це розгляд спорів в судах, цивільних, адміністративних, чи, можливо, захист, це вторинна права допомога, функції захисту і затримки, це вже називається вторинна права допомога. А, власне, ви зазначали і зазначаєте, що люди отримують безкоштовно, так, допомогу? Так, люди... Тоді, хто оплачує послуги вашим юристам, адвокатам? Ви вже зазначали, пан Іван запитував, скільки держава виділяє, це зрозуміло, але я так розумію, що є ще певна якась інакша сума, так, чи йде доплата, чи все абсолютно безкоштовно? Звідки кошти, хто оплачує? Тому що це для громадян важливо, так ви говорили, можна телефонувати будь-коли, от потрібно оплачувати щось чи ні, як відбувається цей процес? При зверненні до нашого потрібно перше довести про те, що громадянин, якщо ми кажемо первинна права допомога, будь-яка людина без документів може прийти проконсультуватися. Якщо ми приходимо до вторинної правової допомоги, потрібно звертатися до суду з тих чи інших питань. Людина повинна перенести документи, в тому числі підтвердити, що вона є наш клієнт.
Якщо ми кажемо, от він атовець, він приносить посвідчення, ми бачимо, в законі написано, учасник мають АТО, право. Так? Ми відксерили і надаємо йому адвоката. Розумієте, це використання бюджетних коштів, воно вимагає собою відповідний певний контроль. Ну, однозначно. Ми, так, однозначно. Ми кажемо про те, що ну, соціально незахищені верстви населення. Станом на сьогодні ми кажемо, що наші клієнти є люди, яких заробітна плата менша, ніж 2 прожиткових мінімуми. Тобто 3682 гривні. Якщо в тебе 3685, ти вже не маєш права, ти мусиш йти до адвоката, укладати з ним угоду про надання послуг. Якщо ти можеш отримати. Тобто, ти повинен довести, що ти є наш клієнт, і потім жодної копійки від людини не потрібно. Але. Але є, так? Є але. Але є ще таке поняття, як судовий збір. Людина, справа, яка розглядається в суді, суд за це теж бере певну суму коштів. Ми намагаємося, є певні категорії громадян, які звільні від сплати судового збору, але наші клієнти – отака база, а звільних від судового збору – отака база. Так, розумієте? Не всі підпадають. Наші адвокати просять суд звільнити від судового збору людину в зв'язку з тим і тим. Ну, а це вже на розгляд суда, суду. Одних суд звільняє і розглядає справу по суті, інших суд каже, вибачте, ви не сплатили судовий збір, провадження відкрито. Тому ми нашим людям роз'яснюємо про те, що люди добрі. В нас є випадки, коли адвокат пише позовну заяву, написав заяву до суду, а людина каже, я зізналася, що платити судовий збір ми не можемо. Тому ми зразу людям мусимо роз'яснити. Безоплатна права допомога. Безкоштовна, а от судовий збір, він не до самої безпосередньо правової допомоги, він тут є сплатний. Тут виникає один такий цікавий момент, який от потрібно бути. Є певні нюанси. Так. В яких районах взагалі є представництво регіонального центру, щоб громадяни знали, куди можна звертатися, чи тільки в Рівному, чи все-таки є більше? Я зрозумів, дякую. В принципі, ситуація наступна. З 1 липня 2015 року були створені місцеві центри Сарненський, Дубенський і Рівненський під юрисдикцією, яка поширилася на певні категорії. Допустим, Сарненський на північні райони, зрозуміло. І вони займалися організацією надання правової допомоги по цивільних адміністративних справах. Але людям з Рокитного і Зарічного, з Дубровиці далеко їхати до САН своїми питаннями. І коли проаналізували діяльність територіальних управлінь юстиції, побачили, що територіальні управління юстиції, районні мається на увазі міські, вони як такі вже свої функції виконали, а ці реєстраційні функції, які вони виконували перед іншим структурам, ЦНАПам і так далі, були ліквідовані територіальні управління юстиції районні, і на їх базі були створені наші бюро правової допомоги, які безпосередньо відносяться до нашого. Тобто давайте громадян. Перерахуємо, скільки в нас є і де саме, щоб громадяни знали, якщо можете назвати. Для громадян. Бюро правової допомоги практично є у всіх районах, окрім Зарічного і окрім Демидівки. Там Ленівське бюро правової допомоги, Демидівський район обслуговує, там не така велика територія. А Зарічне обслуговує Дубровицьке бюро правової допомоги. Але з метою ми встановили, що працівники, фахівці бюро правової допомоги із Млинова, вони мають декілька днів виїжджають в Демидівку, проходять прийом громадян. А фахівці Дубровицького бюро виїжджають у Зарічне, теж проводять прийом громадян. І в тому числі беруть від них відповідні документи і теж надають, тому що адвокати там є, які з нами співпрацюють. А як такого... Пане Василь, у нас є ще один дзвіночок, давайте слухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, скажіть, будь ласка, як вас звати, звідки ви можете... Ольга, місто Рівне. Ольга, так? Ольга, місто Рівне. Я дуже вибачаюся, я, можливо, запізно включила... Я не пропустила, де надається правова допомога у місті Рівне безоплатна? Кавказька 7. Кавказька 7, дякую. Будь ласка, можливо, у вас ще є запитання? Воно є там? Прошу. Номер телефону можете знати? Так, зараз, можливо, запишіть, зараз пан Василь продиктує. Вони телефонують за цим номером, її включать всіх. Оце, щоб ви казали, безкоштовний номер. Ну, хай телефонують, так. Да, оцей 0800-213-103. Пані Ольго, запишіть, будь ласка, 0800-213-103. Але все-таки, користуючись нагодою, хочу сказати пані Ользі, що все-таки хай бере документи і приходить до нас. Я вже про це ще в третій раз підкреслюю, тому що... По телефону не можна надати консультацію, я розумію. Так. Не завжди можна дати правильну консультацію, не знаючи нюансів. Можна навпаки людину направити не в те русло, що потрібно. Ми ж як у лікар теж не нашкодь своїми діями, ж розумієте? Людина повинна отримати праву допомогу,
а не шкоду в результаті цієї допомоги. Про отримання правової допомоги, зокрема, скільки на Рівненщині працює фахівців, юристів, які надають допомогу, чи вистачає, чи, можливо, бракує, чи справляються? Я хочу зразу сказати, я хочу розподілити. Перше, це наші фахівці, які сидять на заробітній платі, і це адвокати. Я ще раз підкреслюю, що у кримінальному процесі можуть лише адвокати, наші працівники туди не можуть йти. Я вже вам говорив про те, що в нас лише більше 8 тисяч осіб в кримінальних провадженнях отримали. 8635. Ми довше працюємо, і в суді заявляє клопотання, ми мусимо, суддя каже, дайте, направляє на допомогу, ми даємо адвоката на досудовому, затримання і так далі. Тому я хочу сказати, що перше, це все адвокати. Що це за адвокати? Це звичайні адвокати, державних адвокатів немає. Вони прийшли відповідні конкурси, вони введені в наш реєстр. Я з цими адвокатами можу укласти контракт про надання правової допомоги, де обумовлено наші взаємовідносини. Адвокат повинен за нашим дорученням надати допомогу, ми повинні за цю допомогу заплатити адвокату державні гроші, через казначейство порахувати енну суму. Це одна частина. Інша частина юристів – це наші фахівці. У нас по штату по області 130 людей. У нас по штату 130 людей, і наші фахівці, ще раз підкреслюю, фактично справ, я так по всіх районах. І фактично всі працівники бюро, їхня функція, перш за все, прийняти громадян, надати консультації, роз'яснення, відфільтрувати, розсортувати, де повинна бути вторинна правова допомога, і взяти вже звернення заяви, а потім ще провести повторно, чи вони будуть своїми силами надавати допомогу, якщо це справа не складна, чи це потрібно видавати доручення адвокату. Видавши доручення адвокату, вже адвокат зустрічається з клієнтом, і той звичайний процес проходить, він надає допомогу. Ми, зразу хочу підкреслити, ми в процес надання правової допомоги адвокатом не втручаємося. Адвокат – це така фігура, є таке поняття, як адвокатське досьє, ми туди доступу не маємо. Тобто, як адвокат надає допомогу щодо якості, ми не маємо. Хоча, звичайно, хочу сказати, що допомога якісна. От були розроблені так звані стандарти якості правової допомоги, так? Де розписано… В кримінальних провадженнях. Це, в принципі, для адвокатів. Ми від адвокатів вимагаємо, протокол першого допиту, конфіденційне побачення, ми видали йому. От він зустрівся, обговорив питання. Ми не заглядаємо, що він там писав, але ми його просимо, в тебе є, ти прибув. Тобто певний такий контроль, щоб... Ну, в смісті, моніторинг. І потім моніторинг, це добре видно, коли адвокати здають акти виконаних робіт. Акти наданих послуг. Зокрема, які справи є найтиповіші? Можливо, ви говорили по кримінальному, так? Можливо, що ще можна виокремити, з чим громадяни найбільше звертаються? Якщо ми беремо звернення громадян, однозначно відповіді такої немає, щоб превалювали те чи інше питання. Перше, дуже багато залежить від регіону. Скажімо так, в нас місто Рівне і Кузнецовське, дуже великі питання, проблеми виділення земельних ділянок учасникам АТО. Землі немає, не в Рівному, Кузнецовську. От уже в цих бюро більшість, багато таких звернень. По Заречному таких питань немає, там землі багато, там всі теж, хто звертається. Всім вистачає. Наступне питання. Північні райони – це Чорнобильська зона. Питання, пов'язані із чорнобильськими пільгами, багато чорнобильців, це теж наша категорія, виникає просте питання, вони відповідають на ці питання. Райони із великими лісовими масивами, як кажуть в народі, розумієте? Це питання, пов'язані із збором ягід, грибів, з використанням лісу. Виникає питання. Але загально, якщо брати в цілому, проаналізувати, це питання соціального захисту, питання призначення субсидій, відмови призначення субсидій, це питання пенсійного, перерахунок пенсій, дуже багато до нас звертається громадян. Як не дивно, досить багато з питань оформлення спадщини до нас. Ви розумієте, спадщину оформляє нотаріус, державний чи приватний, це ми чудово розуміємо. Але нотаріус повинен оформити лише тоді, коли введені певні документи. У нас досить часто буває прізвище. Прізвище. Буква не так, замість «і», і потрібно вже звертатися до суду, щоб встановити факт приналежності документів цьому громадянину. То з питання оформлення спадщини в нас є одна справа, була пане цікава. Василю, у нас вже зовсім мало часу, давайте нагадаєте нашим глядачам буквально речення, куди звертатися, адресу і номер телефону, і будемо завершувати. Дякую. Ну, я надіюся, що ми не встигли ми протягом багато цього часу обговорити. Надіємося, що наші зустрічі – це не останнє, але я хочу нагадати номер телефону ще раз. 0800 213 103. Це безкоштовний номер телефону, ви можете по йому
кому телефонувати, дозвонитися. Я вже про це говорив, що спочатку можна проконсультуватися в робочий час, зв'язуючись із Сумами, отримати консультацію, роз'яснення. А щодо затримання, передресують Чернівці, якщо це Рівнича, нам передресують цей телефон. І з документами прийти? З документами прийти, вулиця Кавказська, 7, наше є Рівному бюро, яке розміщається в приміщенні райдержадміністрації в район Півзавода. Там є бюро правової допомоги, то жителям тих районів, будь ласка, хай приходять на перший поверх. Кому ближче, куди, да, кому ближче. Кому а всім решта, приходьте, в кожному райцентрі таке бюро є, про них вже знають, приходьте, ми раді вас бачити, ми вам постараємось допомогти. Допомогти. Пане Василю, я вам дякую наразі за розмову. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас у студії був Василь Овдіюк, директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Рівненській області. Тема розмови сьогодні звучала так, як на Рівненщині отримати безоплатну правову допомогу. Це була програма «Без цензури». Мене звати Любов Данча і залишайтесь на першому місцевому.